всіх судових позовах було єдине рішення, де суд першої інстанції був на користь НАК «Нафтогаз України», на користь КП «Сміла-Комунтеплоенерго». Сьогодні відбулося засідання апеляційної інстанції, де КП «Сміла-Комунтеплоенерго» виграла суд у ПАТ НАК «Нафтогаз України» і тим самим скасувала на другій інстанції ці 7,5 мільйонів гривень. Далі по плану у нас НАК «Нафтогаз України», скоріш за все, буде подавати касаційні позови. Це рішення цього суду саме, зокрема, ждали в Черкаському господарському суді. Чому? Тому що Черкаський господарський суд без рішення апеляційного суду не приймає подальші справи, які, тобто ті всі засідання відкладалися. На сьогоднішній день це рішення по договору місцевої гарантії та договору реструктуризації. Тепер за цим договором саме 7 мільйонів 410 тисяч гривень ми можемо не сплачувати до вирішення суду вже в касації чи Верховного суду. Але після апеляційного суду воно набирає чинності і по цьому договору реструктуризації вже підприємство може не сплачувати заборгованість. А всі інші судові засідання чи договори, які оскаржуються, зараз знаходяться в господарському суді. Тобто два суди вже виграні апеляційні, а всі інші засідання знаходяться в Черкаському господарському суді. З яких цифр ці 7 мільйонів? 37 мільйонів. 37. Тобто залишок, той, що не сплачений. Той, що залишок, той, що не сплачений. 37 мільйонів. Це ще 37. Так.